Добрий вечір, пане Зеленський, президент України. Пане президенте, от вчорашні ракети, які впали на Одесу у кількох сотнях метрів від вас і грецького прем'єра, вони падали на вас? Добрий вечір. Бруно, по-перше, я дуже вдячний цій можливості поспілкуватися з вами. І добрий вечір, Італія. Дуже дякую суспільству за підтримку українців. Що стосується вчорашньої ситуації, ми були з прем'єр-міністром Греції. У нього був офіційний візит в Одесу. Ми були в порту. І так, в кількох сотень, 300-400, я так розумію, метрів був удар балістичної ракети. Ну, ракета дуже швидко прийшла. Сирена, вона почала працювати, але дуже коротко, тому що удар, ми розуміємо, він йшов з окупованого Криму. І тому дуже швидко, я думаю, не вдалося командам зреагувати. Я не знаю, по кому був цей удар. У будь-якому випадку це, якщо чесно, щось неймовірне, коли у нас прем'єр-міністр іншої держави. Я вже не говорю про себе, а я говорю просто про якусь повагу до лідерів інших держав, просто до людей інших держав. І ви бачите, що від Росії, від Путіна її просто немає. Вдарити балістичною ракетою тоді, коли візит прем'єр-міністра Греції. І для мене, якщо чесно, він був дуже здивований, але я ні, тому що ми розуміємо, що він не зупиняється і вбиває, і тероризує і цивільне суспільство, не тільки військових. Тому складно сказати, куди били російські терористичні війська. У будь-якому випадку це поза розуму, поза здорового глузду. Чи можу я спитати, скільки разів Путін намагався вас бити? Кажуть, більше 10, але кажуть службовці, спецслужбовці, розвідка. Тому я, чесно кажучи, не рахую цю кількість. Мені здається, що в Україні всі наші люди, військові, які на фронті, вони ризикують щодня своїм життям. Цивільні, на яких от такі удари, як в Одесі були цивільні, ви бачите, ризикують також в мирній Одесі своїм життям. І я президент своєї країни, тому я також ризикую. І зрозуміло, чому я до цього відношусь. Я повинен бути в таких самих умовах, як і кожен українець. Пане президенте, я не можу не поставити вам це запитання про вашу родину, про вашу дружину Олену, про вашого сина Олександра, Олександрі, який 20 років, і синові, якому 10 років. Як у них справи, як вони почуваються, що вони роблять? Дуже дякую. Навчаються в Україні. Моя донька, вона студентка, а син навчається в школі. Ну, як всі діти, ви знаєте, у нас сьогодні освіта військова, вона така освіта воєнного часу. І як всі українці, вона гібридна, онлайн і офлайн. І іноді онлайн засідання, як би там не було, це гірше, ніж люди можуть спілкуватися і бачити своїх друзів. І це важливо мати такий соціум, особливо в студентські роки. Тому ось така комбінована система. Я їх бачу не дуже часто, на жаль. Вірю, що вони мене люблять і міцно обіймають, тому що люблять, а не тому, що ми рідко бачимось. І це великий позитив, і таке, найдорожче, що у нас є з моєю дружиною, це наша сім'я. Дружину бачу частіше, вона допомагає мені, у неї є свої гуманітарні проекти частіше, тому що вона приходить до нас в офіс і працює тут. Ось приблизно так. Я думаю, що мої діти і моя сім'я знаходяться в таких самих умовах, як і всі діти українців, які знаходяться тут в Україні.
Ми ні на що не жаліємось, ми розуміємо, що ми робимо. Пане президенте, от якщо чесно, звичайно, 2 роки війни, дуже багато страждань, багато трауру. Чи український народ ще так само рішучо настроєний боротися, як і у перший день великого вторгнення? Це виживання наше. Це виживання. Це ми розуміємо, що ми без цього не зможемо вижити, тому що сьогоднішньому голові Російської Федерації ніхто не вірить, ніхто не довіряє в Україні. Це тотальна недовіра, і тому ми розуміємо, що щоб вижити, нам треба боротися і бути міцними. А вже ж в будь-якому випадку ви знаєте, що ми ініціювали формулу миру, і ви знаєте, що ми будемо проводити перший саміт. Він обов'язково буде проведений, саміт миру. Ми зі свого боку, ми дуже хочемо, щоб війна закінчилась, але щоб разом з нами були гарантери цього миру, миру сталого, миру справедливого. Тому в Швейцарії ми проведемо перший інаугураційний саміт. Ми хочемо зараз і шукаємо правильну дату, щоб більшість країн світу залучити, щоб розробити той план, який ми запропонували, але розробити його більш ширшим і йти до справедливого сталого миру. Ми дуже зацікавлені в цьому. Ми хочемо, щоб війна закінчилась якомога швидше, щоб не страждав український народ, щоб не страждала Україна, щоб не вмирали наші діти, щоб всі повернулись додому і щоб війна була закінчена на нашій землі, не пішла далі в Європу. Ви думаєте, нам в Україні хочеться, щоб війна пішла в Молдову або в країни Балтії? Ні. Бо війна на європейському континенті – це війна в Європі і війна проти в Європі. І тим чи іншим чином всі будуть страждати, поки війна не закінчиться, де б вона не була. Дуже дякуємо, пане президенте, і дякуємо за вашу боротьбу за демократію. Дуже дякую вам. На все добре.